Здорово, здорово всім, чели! І сьогодні у нас цікавий відосик. Wargaming тут нам підвіз дуже солідну пропозицію. Де тут ця пропозиція? І та-дам! Друзі, об'єкт 703, двохгарматний за 9300 голди. Блін, це дуже круто. Це дуже круто. Колись цей танчик продавався за коробки. І згадайте, як ви його хотіли, і як ви купували купу коробок, бо наскільки я пам'ятаю, тоді ще не було гранту. І як і за 70 жодного танку не випадало, я пам'ятаю, коли Бізонте, от начебто Бізонте до цього гівна був. Тут я от здаю залп красивий, добираю, але отримую на все лице швиденько. Т-69, якийсь р'яний барабан по мені віддав і все, і 200 хп. І от згадайте, як ви купували купу коробок і хотіли вибити цей танчик, а тепер він продається лише за 9000 голди. І швиденько по характеристиках. Має 390 середня шкода. Як звиклий тяж, якісь 3, якісь 6, як усі, власне, тяжі. Але у цього танчика є свій прикольчик, і це 2 снаряди. І ці 2 снаряди можуть тоді разом вистрілити 780 дуже жорстко від цих типів танка і шмаляти, так би мовити, один за другим. Це просто якесь божевілля. Танк має, написано, час зведення 3.09, але має шикарну стабілізацію. Деякі десятки навіть і рядом не стояли зі стабілізацією цього танка. І от зараз ми бачимо, як я красиво, з повної віртухи, просто повертаю башню і підпалюю його на 1000. Але не пушка головне у цьому танку, а головне у цьому танку броня. І броня тут дуже жорстка. От ми розглядували вчора 705-го, а тут теж має 100 в корпусі. Цей танк, як стаєш від борта, бачите зараз картинку на екранах, йому мало хто може що зробити. Хіба що якийсь от М103 голдою так може прошити. Але якщо ми втрапили проти 8 та 7, наприклад, 9, яких немає там 340 пробиття, щоб шити нас в башту. Башта у нас 220, плюс приведена броня. І там теж виходить нормально, але голдою частенько ш'ють. І в маску тут ще є то є. Корпус дуже жорсткий. Навіть ВЛД 140 під кутами дуже часто не прошивається. Кода на хвилину 200. Але ми маємо дуже цікавенький залп, який може відсікати одразу 900. І це дуже сильно впливає. І також ми ще маємо оце такий 5 секунд перезарядку міні-барабанчик. І тому там також якось цей ДПМ 200, я думаю, він там трошки більше, там 2500, може в деяких випадках. Не впевнений, але можливо. І тут я спеціально хочу підготувати ще один залпик, тому що розумію, що смачно по 900 шмаляти. І вже я можу. І одразу він ще не викатив, а я вже готую. І пам! І знову. Як же жорстко він висікає. І от особливість, можна і подвійним, якщо тобі треба зараз добрати, а можна так пух, як з рушниці, якщо тобі треба там, наприклад, ваншотного 100 хп добрати чи щось таке. Тут ми летимо, я так дивлюсь, що ще 4-0. І ще можна щось підстріляти. Але так, в совокупності підіб'ємо підсумки по танку. 9000 голди, дуже шикарна пропозиція. Із особливостей має 2 гармати, дуже шикарна стабілізація, та 140, я не знаю, ФВ-215Б по стабілізації. От зараз ми можемо бачити фрагмент, до речі, не бачити, а бачили вже фрагмент, як я засадив по сушці просто. Повернув башту, як завжди всіх. Тут бачимо, як я готую і висікалово. Мені дуже подобається цей танчик, я б за 9000 голди брав би з руками і з ногами.
Друзі, дякую усім, хто додивився до кінця. Не забувайте ставити лайкосики, якщо відео сподобалось. Я вважаю, що танчик класний, можна брати, інформація цінна. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!